страхової компенсації не виплатили постраждалому в ДТП хмельничанину, бо винуватець аварії, водій автівки з іноземною реєстрацією, не був законним власником транспорту. Таку відповідь отримала наша редакція на інформаційний запит до Української пожежно-страхової компанії. У листі зазначено, організація діяла у рамках чинного законодавства. Нагадаю, до нашої редакції звернувся хмельничанин Юрій Коломійчук. Саме йому страхова компанія відмовила у виплаті компенсації. У липні минулого року чоловік потрапив в ДТП. Юрій каже, окрім зовнішніх пошкоджень, постраждала і внутрішня частина транспорту. Наближаючись до світофору, побачив, що він вже зараз буде переключатися на червоний колір і, відповідно, почав гальмувати. Несподівано відчув, що ззаді удар. Вийшов з машини і побачив, що удар був спричинений машиною на іноземній реєстрації. Другим учасником ДТП виявився таксист, автівка якого була на іноземній реєстрації, каже Юрій. Аби той не зник з місця події, чоловік заблокував йому виїзд та поцікавився, чи є у нього автоцивілка. Таксист наявність необхідних документів підтвердив. Чоловіки викликали поліцію. Правоохоронці склали адмінпротокол та направили справу до суду. Винуватцем аварії визнали водія автівки на євробляхах. Далі Юрій звернувся до страхової компанії за виплатою, написав необхідну заяву та очікував на відповідь. Мені прийшов офіційний лист з відмовою від страхової компанії відшкодувати мої збитки, мотивуючи це законними і підзаконними актами про те, що даний автомобіль був ввезений на територію України нелегально. За словами Юрія, відмовився компенсувати збиток і водій-винуватець ДТП. Пояснив, що коштів у нього немає. Адвокат Олег Савінський, котрий займається такими справами, каже, випадки відмови страхової компанії у виплаті не поодинокі. Вихід із ситуації – позов до суду. Лише суд може вирішити спір між ним і страховою компанією про те, чи є обов'язок у страховика виплачувати дане страхове відшкодування. Закон про загальнообов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності не передбачає такої підстави для відмови. Тобто прямої відмови законом не передбачено і особа має захищати своє право у суді. Порадившись з юристами, Юрій звернувся до Моторно-транспортного страхового бюро України, аби там розібрались у ситуації. Саме ця структура керує роботою усіх страхових компаній в країні. Наразі постраждалий у ДТП водій чекає на відповідь. Правоохоронці ж від початку року зафіксували понад 6 сотень аварій. У 50 випадках винуватцями були водії на євробляхах, каже речник управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк. Та додає, власники таких автівок нерідко намагаються покинути місце події. Так, досить часто, саме 76 випадків з початку року було зафіксовано, коли водії намагалися зникти з місця події. До речі, 9 випадків – це саме автомобілі на євро-номерах так званих. Більшість ми знайшли майже в той же день, інших ще встановлюємо. Немає ніякої різниці, що це особа на автомобілі з українськими номерами, що не з українськими номерами. Тобто до всіх однакова відповідальність. Віднайти транспорт на євро-номерах для правоохоронців важко, каже речник управління патрульної поліції області Роман Мартинюк. Адже у базі МВС вони не зареєстровані. Тож правоохоронці ретельніше перевіряють власників нерозмитнених авто. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський, Володимир Саприкін. Новини Поділля Центр.